Вітаю вас, друзі! Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Зараз безумовно буде одна з таких, тому що е, нам ну це правда честь говорити. Напевно, з найкращою українською культурною культурно-журналісткою, культуроглядочкою е, нашої української культурної сфери, пані Леною Чеченіною. Вітаю тебе, пані Лена. Вітаю, Богдане. Безкультурна я останнім часом, тому що доводиться писати про Світлану Лободу. Ну, от ти прямо читаєш мої думки. Ну ну насправді безкультурною тебе може назвати тільки власне Світлана Лобада. Але якщо серйозно, то дійсно, от перша ж тема, про яку хочеться поговорити, прям гаряча, гаряча. Згадана тобою, мадемуазель приїхала до Харкова. Я так розумію, що після того інциденту, коли в Києві. Вона хотіла зробити концерт, але під тиском громадськості дуже швидко цей концерт був відмінений. Я так розумію, що її піар-служба вирішила, що їй треба поїхати кудись туди, де її більш адекватно сприймуть, плюс паралельно пробувати там щось воєнним, десь там з прапором сфоткатись і так далі. Коротше, давай розпочнемо ну, з обговорення власне, її самої. Що вона зробила, наскільки це ефективно, чи є в неї шанс якось відкраскатись і взагалі, а що не так з слабодой, прошу. О, мені здається, все не так, і все не так у неї з комунікацією. Якщо там не якщо а от у нас викладають там піари різні комунікаційні практики, я думаю, що цей кейс Світлани Лободи повинен бути просто топіє, аби викладачі зі студентами розбирали, як не можна робити, при тому, що як не можна робити впродовж дуже довгого періоду. Я не знаю, вона якась от я російське слово ніабучає От Світлана Лобода і її ну в неї є піар-служба, в неї очевидно велика команда була і є зараз, і вони до цього часу не можуть втямити, як правильно поводитися, і вони вже півтора роки наступають на одні й ті самі граблі. Я не розумію, як так виходить. Згадайте, от з того часу, коли Світлана Лобода після повномасштабного вторгнення, коли вона отямилася, що це ж е, війна, війна йде. Виявляється, вона вперше, що зробила і наразилась на скандал. Це вона записала відео, де вона в сльозах і в шмарклях дуже сильно плакала і казала, що ми маленькі люди. що Вона наговорила дуже багато різних фраз про те, що, значить, ми що «остановіть війну. хто-небудь», Вона не називала, хто цю війну почав, яка війна, хто на кого напав, просто «остановіть». І е, далі. Кожен її вчинок супроводжувався скандалом, і от зараз ми прийшли до того, що вона, мені здається, це її просто апогей, її невдалої комунікації, тому що вона справді приїхала до Харкова. А так мені здається, що вона, ну, вона перед тим була в Херсоні. Напевно, думаючи, що там буде більше її шанувальників, і вона оголосила про цей концерт. Він достатньо імпровізований був усього там за кілька годин. Вона в сторіс в інстаграмі записала, що, мовляв, приходьте до входу е, в зоопарк. Я там вас буду е, чекати. Е, ось і е, прийшли, як кажуть, очевидці, як видно по відео в телеграм-каналах кілька сотень людей, і вони були раді її бачити. Прийшла одна, одна дівчина, яку вже зараз і знають: Дарина Вдовенко, яка стала супермагазіркою. А е, ось і з цим плакатом Харків без Лободи. І що? Е, що Бода зробила. Я думаю, що ця ситуація обійшлась. Значно меншим скандалом, ну там пофоткали б цю дівчинку, та й все. А Лобода е, вирішила, е, вирішила показати напевне себе такою якоюсь благородною людиною, яка дуже по-доброму реагує на хейт. Це слово, яке абсолютно девальвувалося, тому що хейтом зараз називають просто все, включно з конструктивною критикою. Все хейт, особливо зірки наші починають, тільки вони десь проштрафляться, зроблять якусь фігню, і їх починають Мають критикувати, вони кажуть, що хейтери на нас нападають. І ось Світлана Лобода спочатку до тієї дівчини підійшла і чогось поцілувала її в щоку, а потім під може це був харасмент Слухай, пані Ліна, може їй це, треба Харві Вайнштейна звинуватити в приставаннях як дитинці. Вона ж неповнолітна ця пані, правильно? Їй 16 років, О! так я хочу сказати, що. І саме ці її дії і викликали велике обурення, тому що харасмент не харасмент, але це явне порушення фізичних кордонів, тому що не можна так підійти до абсолютно незнайомої людини і почати з нею. Обійматися і цілуватися. Потім Лобода до неї підійшла, і думала, ви бачили це все відео. Вона почала її гладити по голові, по спині і дуже так лагідно казати, хто ж тобі заплатив. І сказала, що отмовляв вона. Не, не зазомбована, ця Дарина потім сказала, що що, що і казала, що вона зазомбована, при, ну, приплачена, а, завербована. От звинуватила <звенуватила> на ця дитина 16-річна завербована. Хтось от просто викинув купу грошей, щоб завербувати аж одну 16-річну дівчинку. І звичайно, цей крок він, хоча сприйнявся дуже позитивно тією публікою. Хоча Дарина потім в коментарях казала, що все-таки було і були люди, які і її підтримували там, але все-таки ми бачимо на відео, як Лобода серед своїх фанатів, і вони й і аплодують, і раді її бачити. і Кажуть, що «Свєта, який же Харків без Лободи каже, якась одна пані викрикує. А ось і коли саме це відео потрапило із телеграм-каналів, вже дальше дальше розійшлося. То, от саме цей момент а, спричинив а, просто якусь неймовірно бурхливу реакцію. Я вчора просто дивувалась, тому що я думала, що після чергових там заяв Боданова про те, що зараз вибухне а, ось ось Запорізька АЕС. Я думала, що тільки про це будуть говорити ну, можливо, ще будуть відголоски. Вчорашнього Пригожина. а, але чи, чи там позавчорашнього. Але м, я виявила усіх своїх соцмережах, що говорять: от фактично, ти листаєш Лабода, Лобода, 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 і фактично жодного я не побачила якогось позитивного допису про це. Ну тобто, Світлана Лобода. Ем, їй вдалося ем, за допомогою свого рота за допомогою свого ем, ну своєї комунікації просто остаточно налаштувати проти себе майже всіх і зробити із себе просто якусь супернегативну персонажку, от буквально як в дитячих фільмах як в казках є от, якийсь злий персонаж який який нікому не подобається от світлана лобода своїми руками півтора роки цей імідж робила, і от зараз вона прийшла просто до його вінця. Тому що е, коли ти звинувачуєш людину в тому, що вона проплачена е, ну, саме в цій ситуації, ну, напевно, це більше говорить про тебе, ніж про людину. Знаєш, є така фраза, що в, у фразі е, картини «Пікасо – це мазня, нема жодного слова про Пікасу, а за те е, все. Про того, хто говорить. Отут десь приблизно така ж сама ситуація. Якщо людина постійно, а Світлана Лобода справді постійно бачить, і вона це проговорює, що е, там ті проплачені, ті проплачені або просто хейтери, ну, очевидно, якщо вона думає, що її можна критикувати і не любити лише е, за гроші, напевно, що вона цим говорить перш за все про себе. І е, я зараз бачу за її вчинками. Мені здається, вона справді хоче якось саме грошима відмазатись від того, що вона робила до повномасштабного вторгнення. як Вона була не помічала війну. Як вона говорила, що яка різниця в якій країні співати. Вона дуже багато чого наговорила, саме тому її не сприймають і далі її не сприймають просто тому, що вона кожен свій крок робить дуже неправильно. Я не знаю, що в неї за піарники. Я не знаю, що це за люди, які стільки часу не можуть е, зробити елементарних висновків і зрозуміти, що можна робити, що не можна робити. Я думаю, що це пояснюється лише тим, що вони абсолютно відірвані від теперішньої української реальності, в принципі від української реальності, що вони живуть десь там в якомусь совку в Росії в цьому інформаційному просторі, де маленькі люди, де ми нічого не можемо зробити, де. Де е, с кожного можна підкупити, і ніхто не може просто так із своїх переконань е, вийти на якийсь протест, ось в цьому живе Лобода, і тому вона постійно наражається на такі речі. І чесно кажучи, я мені просто цікаво спостерігати, чим це все закінчиться, чи повернути так. От прямо зараз є вилежеш продовження. Мадму е, саме ну дивись, мадам Лобода написала пост, щойно дивись. Де написали? Я... Ще, ще один? Да. Сьогодні ми продовжили поїздку Сходом України і були в Харкові. Це я цитую. Тут пройшов неймовірний імпровізований концерт саду Шевченка. Ви такі різні, такі красиві. Дякую, що прийшли. А, ді... а от тепер найважливіше а дівчинка, яка простояла весь час з плакатом Харків без Лободи. Я пишаюся тобою. Ти маєш право на свою думку, і я поважаю це, бо теж добре знаю, що таке і ти проти течії. На жаль, мою розмову з тобою вкотре намагаються зробити маніпуляцію. Як можна намагатися зробити маніпуляцію? Боже, який бездарний долбадять писав цей текст. Вибачте. Сорі, мені шкода, якщо хтось вбачає в цьому зневагу, знає що не ти, і бажає тобі ніколи не втрачати сили духу. решті міста доросла там, там я скоро так от, ця вже... це Вона Богдан написала, так, да, це вона цей допис написала вчора. А, вчора, вибачте. Його я встигли. Думав, це вже і саме сама ця Дарина, коли в неї брали коментарі, вже ну чи вчора ввечері, чи сьогодні. А вона сама каже, що я шокована, каже, як, як вона могла мене підтримувати, якщо вона мені прям в очі сказала, що я завербована, проплачена, і тепер я ну, тобто, настільки люди не можуть скласти два і два, тобто абсолютно бездарний. Текст бездарне пояснення. Я ну чесно кажучи, це якийсь, ну це, це якийсь сюр. І я думаю, що Світлана Лабуда на якийсь період у нас буде таким клоуном певним. Ми будемо сміятися з її вчинків, тому що вони будуть недолугими. І я думаю, що цей допис, який ти прочитав, це я дуже люблю такі штуки. Я я, я це називав. Ну, я не я це називаю. В принципі, це називається так погано, що аж добре. Це я вважаю в деяких випадках навіть як мистецтво можна трактувати, то настільки, настільки погано, що навіть не вірить що це можна, не можна таке зробити. І, тому я, я просто мені подобається спостерігати за Лабудою, і мені страшенно подобається як суспільство. Підтримала цю дівчину. Мені дуже сподобалось, я, яка вона молодець. Яка вона, вона сама вийшла. Вона сказала, що вона буквально там за годинку дізналась про цей концерт імпровізований. Її мама підтримала, що дуже важливо, е, тому що коли тебе підтримують батьки в таких е, випадках, це це дуже круто, і це означає, що цю дівчину виховували нормально. І вона, до речі, каже, що е, е, її друзі з Харкова е, теж її підтримують, але багато Хто з них просто вже виїхав і в Харкові не лишився. Тому я би тут ще була обережною із цим, що багато зараз бачу, що на Харків починають писати, що, мовляв, там багатовати. Я я все-таки думаю, що ситуація не настільки погана. Ми бачили лише якусь кубку людей, які фанати лабоди. І я думаю, що багато, багато харків'ян вони підтримують також і Дарину. Ну я на це дуже сподіваюся, але якщо чесно, у мене напевно. Ну, давай так, про те, там от хто досі ходить на концерти контейлободи і взагалі про цю більш широку проблему трошки пізніше. Я щоб просто от, відповісти, ну от закінчити цю історію, мені просто цікаво. На що розраховує Лобода? От твоя точка зору? Тобто, ну в неї ж є мета, коли це вся віздвіш, тобто, коли вона починає тут бі бізмила, я так вибачаюсь, в е задній проход пробачте, лісти в Україні. Раніше їй це не парило. На що вона розраховує? От твоя точка зору. Ну, їй же ж треба десь далі працювати в Росії. Вона працювати не може. Вона відмовилась від цього ринку. Ем, вона зараз дає концерти там різні в там в країнах Балтії. Я думаю, що вона може їздити в який-небудь Казахстан в Вірменію. Вона може їздити в Молдову. Можна ї, може їздити. Тобто, в неї, я думаю, є майданчики, але от вона хоче. Щоб в Україні це, тому що це все таки ринок, і о, вона сюди хоче простовхатися. Про, про нарешті. Ем, ну я не ну, чесно кажучи, я не дуже уявляю, як вона це зробить, якщо вона ну, до цього часу не може зрозуміти. Ну, якогось елементарного я бачила, що є люди, які її підтримують, і у них е, аргумент переважно один. Дивіться, скільки Лобода витрачає грошей на там допомогу, на те, на те. І я мені ну з одного боку, так вона витрачає. Але з іншого боку, це ну теж те саме. Ми починаємо говорити про гроші і про ці підкупи. Я це бачу саме так. Наприклад, і мені здається, що ну, взагалі, допомагати армії і донатити. Ну, це в принципі не, не, не якийсь там вчинок, це нормально. Тобто, так має бути. Тобто, це не, не треба цим пишати. Що подивіться, я доначу тут на армію чи допомагаю там там в Херсоні тваринкам. Це, ну, це те, що має бути. І е, то ну, справді бачу людей, які ну на яких діє це ці гроші? Що тут дивіться вона те купила, все купила. Якщо, наприклад, людина до 24 четвертого. Лютого 2022 року була, була Світланою Лободою. <гум> Власне, що тут шукати приклади, це якраз дуже хороший варіант. Або Віталіком Козловським. Це теж хороший варіант, який у нас сьогодні, як ви знаєте, пішов проходити службу ну, Національній гвардії. От нам ім пробачати, не пробачати. Ну, Козловський взагалі в армію пішов ця. От тут у нас тут теж велика благодітельниця. От як до цього ставитись? Твоя точка зору. Я можу сказати тільки, як я до цього ставлюсь, тому що в мене. Ем, ну, по перше, е, багато українців справді змінили свою точку зору після 24 лютого. Хтось більше, хтось менше. Е, дехто її е, справді змінив, тому що в мене є знайомі, які ну от я я, я знала їх до, до великої війни, і вони справді були такою, як то кажуть, лайтватою. І я просто зараз за ними спостерігаю, тому що це мої знайомі. Я ж там з ними якось веду якісь особисті розмови. І я роблю висновок, що вони справді зрозуміли. Я я не чекала від цих людей, тому що ці люди раніше обурювали, що там всякі українізації, що українську мову скрізь пхають. Я Пам'ятаю випадок оцей з Макдональдсом, що вони тоді з меню, чи звідки прибрали російську мову, і ці люди страшно обурювали. Що що це за ущемлення руського язика? Ну от люди в такому контексті, люди, які були проти різних цих бойкотів, російської культури, зараз вони говорять прямо протилежно. Ці люди перейшли на українську мову. Бо вони перейшли на українську мову разом зі своїми дітьми, вони вважають, що е, їхні діти не мають говорити російською мовою. Ну тобто і, і я, і я розумію, що справді трансформації достатньо щирі у людей е, можуть бути, і вони є. А просто якщо ми говоримо про публічних людей, то це ж люди, які на виду, е, які те, що вони говорили, все зафіксовано. І звичайно їм це пригадують. Е, я для себе просто зробила висновок, що я дивлюсь на поведінку людей після е, 24 лютого. Ну і звичайно, я собі е, теж якусь там градацію роблю людей і їхніх зашкварів до великої війни, тому що ясна річ, якщо це е, ну були геть, уже якісь відбиті люди, які прямо принесли шкоду. Це там, наприклад, журналісти. Це ну, от які там тягли русський мір, і інші люди, які сюди тягли русський мір, це зовсім інша історія. Але якщо люди були просто в якихось ілюзіях а, і зараз впродовж півтора року поводяться нормально, то я схильна все-таки все на них дивитись оптимістично і їх розуміти. Ну, от, наприклад, я не знаю, знову ж таки, на кожному кроці можна помилитися і чекати від кожного якогось чергового зашквару. Але, от приклад, там, наприклад, Макс Барських, та да? який е, в ми розуміємо, що він теж виступав в Росії і все таке інше. Зараз він е, після повномасштабного вторгнення він е, почав е, прикладати свої пісні. Він безумовно там сказав свою позицію, достатньо чітку одразу його продюсер Алан Бодоєв. А був такий цікавий момент, коли він пішов, начебто, в армію, але потім, здається, в тероборону він пішов, але потім дуже швидко вийшов, сказавши, що мені, мовляв, сказали, що я більше користі принесу там виступаючи на різних концертах. І от єдине, що він на яку критику він наразився впродовж цього всього часу, це зовсім недавно. Коли він, коли до нього почали чплятися стосовно того, що він далі виконує свої пісні російською, частину із них, що він не перекладає свої пісні, і він і його продюсер Олен Лембодоєв говорили, що це, ну, мовляв, публіка далі просить виконувати пісні російською. Ми не будемо перекладати, тому що деякі пісні дуже складно перекласти буде якась е е дурня. Але е, після досить нетривалої критики, і Бадоєв, і Барських дуже швидко зрозуміли, що така позиція не прокатить, і вже зараз Барських каже, що все я буду все перекладати. Недавно на нього написали заяву. Здається, я не пам'ятаю в Запоріжжі. Здається, якщо пам'ять не пам'ятна так. та так, угу. та, та. написали заяву на нього, що він мовляв співає російською. І я не бачила, щоб він почав, як там, наприклад, Настя Кам'янських казати, що прокляті хейтери мене ненавлять, всі проти мене, всім заплатили. Той, хто написав заяву, він проплачений ні, барських просто зрозумів так, це не сприймається суспільством. І або він справді зрозумів, що треба все перекладати, або він просто чисто прагматично, раціонально зрозумів, що. Буде наражатися е, далі на якісь неприємні ситуації. Все, от сталася ситуація. От зараз, коли е, після цього скандалу з Лободою видання «Музвар» публікувало такі великі борди, які розміщені в Кишиневі, Що мовляв, буде наприкінці серпня, великий в них фестиваль літній, і там буде виступати Валерій Міладзе, Лобода і Барських. І от всі почали про це писати, і комунікаційниця піарниця Макса Барських одразу, наприклад, мені буквально за півтори години після там опублікованого мною матеріалу написала, і Макс Барських написав до себе в інстаграмі, що нікуди вони не їдуть. Я не знаю, що там організатори ці борди поставили. Напевно, що не узгоджено, але, але він написав, що на початку місяця, коли вони дізналися, що буде виступати Валерій Міладзе, його. Представники Барських звернулись до представників цього організаторів цього фестивалю і сказали, що. Якщо буде меладзе, то мене на цьому концерті не буде, і тому змінюйте його. От коли ви мені скажете, кого ви поміняєте? Я тоді остаточно погоджую вступати на цьому концерті. Тобто, ну ось така історія щодо Віталіка Козловського, я пам'ятаю, який був в екіпіш тоді в серпні, коли він отримав державну нагороду, якусь страшну, і всі ну, ну не всі, а величезну кількість людей. Мене зокрема, це абсолютно збісило, тому що яка може бути державна нагорода, та. Він там почав волонтерити, збирати якісь гроші, але це зовсім не компенсувало всі його минулі промахи настільки, щоб йому давати державну нагороду. І я до цього часу вважаю, що вона була абсолютно недоречною. А Віталій Козловський фоткався із нелею штепою. Він жалівся Сніжані Єгорові, що його дуже ображали у Львові. Коли він там жив, говорив російською його в садочку. Діти просто чмирили і обзивали його москаликом, чи москалем, так маленьким. Потім він говорив до достатньо відверто, що він і там і проти НАТО. і Взагалі він не, не, не розуміє, навіщо ми кудись будемо рипатися в якусь Європу, і тут нам ну, прекрасно чудово. Він виступав у Москві на 9 мая, Тобто, список у нього достатньо пристойний, а різних різних промахів. Але після повномасштабного вторгнення а, я не бачила, щоб він потрапляв і щоб щоб він щось говорив. Не те. Тим паче він сказав кілька разів про те, що. Про те, що я, я шкодую про все те, що я а, говорив, здається, він не вдавався до типових відмазок, які а, постійно говорять наші знаменитості. Дуже часто наші знаменитості звинувачують, наприклад, Петра Порошенка і минулу владу у тому, що. Ну, мовляв, минула ж ми, ну, минула влада себе так поводила, що нам було незрозуміло, що Росія ворог, і тому ми, а що ж, ми ж самі не могли цього. Чекає це хто таке видавала оця подруга, як її господи? Така менських говорила. Це говорив Коля Сірга. Це був просто десятки знаменитостей. Вони осідлали цю тему, а вирішили, що вона дуже зручна. Типу, ми не помічали війни, тому що була у Порошенка ліпецька фабрика. Пешечка де зеле. Зеленського хлопає стоючи, хороша. Тим більше всі ці люди uh, дружки uh, Зеленського, я так розумію, великі заробіти квартала деностоп'ять. Uh, ну так. ну зокрема, це, але просто це такий аргумент, який їм видається зручним. Uh -huh. А ось і uh, Козловський просто сказав, що я був дурачком, ну, що типу таким аполітичним. І ну я каже, я, я був дурний. Ну окей, я не думаю, що йому треба давати нагороду. Він дуже багато справді там і виступає і возить там на схід якісь машини. Ну дуже зараз зараз. він дуже варті зараз. Так, він от зараз в Гостомелі він проходить вишкіл. Ну і далі, хоча він міг в принципі якось відмазатися, і далі починати почати казати, що давайте я краще буду співати, давайте я буду співати концерти, піднімати бойовий дух і все таке інше. Ні, він пішов. Uh, і в ну все таки в мене відношення до військових зараз достатньо однозначно. Якщо людина пішла в ну якщо це не Допкін, звичайно. Якщо людина пішла вже воювати, то uh, ну я просто я, я не зараз вибуду цинічним, пані Лена. Очень цинічним. Дивись. Ні, я просто дивись. Я дуже поважаю і це мої великі друзі. Четверта бригада на звардії. Вона зараз називається Рубіж. Куди він пішов служити? Од, власне, мій прекрасний друг особистий пресофіцер цієї бригади Андрюха Куліш, а Кахаретінстарські фотку публікував. Якщо ти пам'ятаєш, так так він написав, і він і він за нього теж заступається. Власне, каже, що він зачепіться. Він... Це тобто, дивись, в мене жодних питань немає до бригади. Ну так а що, ну солдат прийшов і так далі. У мене є питання просто що буде далі з Козловським, розумієш. Тобто, грубо кажучи, я тобі поясню, що маю на увазі. Є дуже багато поганих язиків, таких поганих дуже, да? які подейкують, ну, як зазвичай, знаєш, брудні язики ляпають, да? що пана Казловського потім заберуть куди треба, а потім йому просто роблять політичну кар'єрку для майбутньої партії Зеленського. Я не жартую. Я, я це, це одна з версій. Мені здається, що такі версії вони виникають просто автоматично, коли ми бачимо, що якась публічна людина, тим більше неоднозначна, іде там в тероборону, йде у військо. Мені здається, що це от одразу це виникає, що це або заради піару, або а людина зараз запишеться кудись там е, в щось, Ну де, де там щось, щось не, немає прямої небезпеки, і потім буде збирати якісь дивіденти. Собі це теж це є безумовно ці розмови. Ба більше я зараз бачу багато прикладів публічних різних людей і зі світу культури також у бізнесу, які е, в принципі яких поважають бо вони ніяк не зашкварні. Але в таких приватних розмовах ну, багато людей доходить до висновку, що це в них така достатньо кон'юнктурна діяльність. Це теж таке є, і ці зв... ну, закиди, якісь ще думки також є, але. Я вважаю, що зараз ну це, це, це дуже тонка лінія, тонка грань бо, там почати звинувачувати якогось військового, що мовляв, ти десь там не на дуже не в такій небезпеці, в якій міг бути, і так далі. Тому це все ці всі розмови відбуваються більше так особисто, колуарно. А ось а щодо Козловського, то ну що ж, ну, можемо тільки спостерігати. Можливо, справді він потім піде, почне там просто співати десь для військових. Що ми а, бачимо такий приклад: був Коля Серга, Він теж такий достатньо ватний був а, ведучий. Він ввів і Решку», потім він довго жив в, а, в Москві. От він повернувся не перед великим, Великою війною, а трішечки ще раніше. І він вже тоді почав говорити, що мені в Москві не подобається, я хочу тут, тут назад жити в Україні, і ось він на багатьох здивував, коли він пішов одразу. Він жив в Одесі в Тероборону, і це був такий приклад просто людини, яка здивувала всіх, від якої не чекали просто такого. Але потім він пішов в заснував такий культурний десант. Це така організація, теж він далі продовжує бути військовим. Але він не воює. Він е, ну, от організовує такі там поїздки митців в різні, там і для цивільних вони співають. Вони справді багато роблять. Але з іншого боку, наприклад, він недавно заявив про те, що м, хоче допомагати Світлані Лободі, що її треба підтримати. Хай вона мовляв проїде, заспіває до військових, і вже хай військові вирішать Тобто він, мені здається, став об'єктом маніпуляції mm -hmm. теж Сутлани Лободи, хоча він також військовий, але бачиш, теж скажімо так, можна йому закинути деякі речі. Ну, дуже багато чого. Ну окей. А тепер, насправді, якщо чесно, до найболючішого питання, де от, взагалі в мене це, якщо чесно, тобто дивись, відверто кажучи, там дії Шолободи. Що Козловського, що там інших? Я ще я, я прекрасно розумію, що вони хочуть. Ти абсолютно правильно сказала. Вони втратили величезний ринок, їм треба отримати легітимність. Насправді, легітимнізати зараз в український ринок отримати. А далі вони там будуть опять співати русні. Ну то я в цьому не маю жодних сумнів. Менше з тим. Мене ці люди не дивують, тобто кожен з них просто зараз шукає, яким чином просто прикрити свої бака. Які вони наробили за ці роки. Але насправді все ж це насправді спрямовано на людей, на публіку. І от тут у мене виникає величезне питання. Коли ми дивилися, власне, оце відео е, з Харкова, ми бачили величезний натовп тих людей, які прийшли цю істоту слухати. Е, ми бачили, як ти правильно дуже сказала, купа людей, які висловлювали її, якусь підтримку, віжачих дівчаток і все решта. Е, Тобто, і ще раз, друзі, я просто хочу маркувати, дуже важливо. Це концерт був не у Львові, не там мовному Ужгороді. Це Харків, це Харків, який кожен день піддається досі дуже серйозним ударам. Це Харків, де цілий центр розбомблений в м'ясо. Це Харків, де один з найбільших районів Салтівка, ну а північна Салтівка це просто жесть. Тобто, це місто, яке було дуже довго на передовій на фронті, де і зараз там до фронту 30 кілометрів, по факту. Кожну ніч туди прилітає з 300 і так далі. І от в такому місті ми розуміємо, що там дуже багато харків'ян виїхало, є там дуже багато переселенців, знову ж таки, з Донбасу, який взагалі перетворений на одну велику зону бойових дій. І от в такому місті знаходиться величезна кількість людей, які приходять, ніби нічого не сталося за ці роки, і до людини, яка собою собою просто уособлює отвратительне таке мерзке калаборанство. І от, чесно кажучи, коли я дивлюсь на це, у мене трошечки опускаються руки. Це, от ти можеш пояснити, це, це взагалі хто і як це працює? Ну тобто, і найгірше тобто, виходить, що у Лабади все вийде. Тобто, це буде ок, і ця істота повернеться до України. І от такі от ем, люди будуть спокійно. Тобто, скоро баста приїде. Моргенштерн може на ганьок а Там якби вже Чечеріна приїде, там Тулула, а чіт, ну як би. Ну а я, я не бачу великої різниці. Коротше, може ти більш розумна людина, дійсно ти мені поясниш, бо у мене, окрім митюків, і просто я не буду це в ефірі казати, але я коли дивився на цих людей, я просто чесно, я от думаю, ну що вам ще не вистачає? Ну от вам ядерку треба на голову кинути. Чи ви навіть, коли ви будете в форматі ядерного пепла, ви будете кричать: А ми хочемо все одно слухати по-русски. Ну я не знаю. Ну от що ще? Це тобі слово. Я, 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 Богдан, думаю, що справді є велика кількість людей, які навіть після ядерки тут тут. тут а, будуть говорити, що ми хочемо слушати Соя і так далі. Ну Тобі ладно, Цой. ти Цой, ладно, хрін з тим Цоєм. Ну, давай так. Цой дійсно здох 30 років тому. Там є долбодятла, які кричать, яка різниця? він же там... Це не так? Ну ладно, менше з тим. Но це ж не Цой, це Лабада. Це та, хто співала на дні там. Ну тобто, то, ти розумієш, да? все-таки є ж різниця. Ну, Богдан, ну, вона ж розкаялась. Вона скільки грошей вже дала. Ну ж, ну треба простіті. <смі> я вважаю, що а, плюс ці люди асоціюють її з собою. А -а -а. Справа в тому, що це такі М -м. ж люди, як а, вона, я думаю, які можливо ем, я тут не говорю про якихось прям ватників, ватників, які є колаборантами, які чекають на Росію. Ні, я говорю про людей, які справді. Так, зрозуміли, що Росія це ворог, що йде війна, та-та-та. Але це люди, які це зрозуміли лише частково. Тобто, це люди, які все одно, якщо відпустити, якщо закінчити цю агресію, вони оговтаються і знову почнуть повертатися до Росії, і це їх виправити неможливо. От мене теж є дуже багато таких знайомих, які я, я вважаю, що вони безнадійні. От ми недавно говорили з колегами. Що гірше за все, якби це були от стеротопово? Ми думаємо, що це люди мають бути. Там я не знаю років 55 чи 60 плюс та це не але так насправді це абсолютно не так, тому що ми ж бачимо навіть по цьому відео з лободою. Там десятирічні дівчатка, вищаті 20-річні 20 люди, які підтримують. Її. А що але а звідки? Ну чому вони не не, не вищатя до аліпи? А там какої, ніби там не знаю, Адріани Гранде що, щоб до Аліпу слухати Богдан. Це треба по перше знати англійську та ну а камон заданням. Англійської мови, все одно ми та можна і без знання не... слухати. Ну, правда. Ну, хороша uh, ж музика, нормальненька, можна слухати. Не ну, все одно вона не настільки конкурентна, як російська музика, російськомовна, яку у нас більше розуміють. Все-таки треба визнати. У нас, ну от чим це можна пояснити? Усі ці, коли ми до великого вторгнення бачили усі ці списки, так всіх майже. На стрімінгових сервісів Ютуба ем, топ 100 пісень були переважно російськими, російськомовними. І всі сиділи. Окей, ну не слухайте ви українську музику? Ви можете сказати, що в нас мало, наприклад, класних музикантів. Хоча це неправда. Неправда. Але тоді, тоді слухайте світову музику. Ну, слухайте, невже ж російська музика є тоді більш крутою, ніж? Британська, американська, там французька, італійська разом узяті також не може бути, але люди підлітки слухають саме російською. Я впевнена, що має, має тут значення мовний бар'єр. Тобі важливо слухати, по-перше, ну тексти про що люди співають плюс. Ти дивишся інтерв'ю, різні шоу з цими музикантами. Вони тобі стають ближчими ніж «Дуаліпа», тому що а, і, і навіть якщо ти тобі подобається слухати пісню до Аліпи і тобі не обов'язково там розуміти слова, то інтерв'ю з нею ти вже не подивишся, і вона тобі менш цікава ніж там яка небудь Віра Брежнєва. Розумієш, тому що ти дивишся різні шоу. Ми просто наближені. А, от, дуже були занурені в, в російський інформаційний простір і культурний простір, і тут ще й Росія дуже сильно його просувала усіма способами. І тому в нас а, абсолютно є сантимент, ностальгія і звичка саме а, до цього культурного продукту, і багато людей просто не розуміють. А взагалі, а культура, ну і що? що я тут буду слухати а, якусь російську музику, яка яка різні але Богдан, я налаштована все-таки оптимістично, тому що я з самого початку в принципі не мала ніяких ілюзій, і все-таки мені було зрозуміло, що люди, якась частина людей, не зміниться. Ми маємо з цим змиритися, скільки би бомб не прилетіло, яка би ядерка не сталась, буде якась частина українців різного віку. Які будуть казати, при чому тут Лобода, які будуть казати, що будуть любити російських лібералів? У мене серед знайомих, які, начебто, є інтелектуалами, вони страшно пощать від російських цих так званих лібералів, і вони за те, щоб виступати з ними на одному майданчику? У мене є знайома, яка, до речі, з Харкова, яка там просиділа під цими бомбардуваннями. Вона втратила маму тата, і вона а, співпрацює з каналом «Дождь». Наприклад, mm. тому що а що ж такого, Що ж такого? її там теж критикували в соцмережах, але от вона вважає, що це абсолютно нормально, тому що мовляв вона хоче достукатися до, до якогось аудиторії. на фіга. Ну якби ми вже напевне маємо зрозуміти, що до, до, навіщо до них достукуватися? Навіщо з ними говорити, якщо нам потрібно говорити з на, на, британцями, з німцями, з французами? А у нас є б, цей глобальний південь, який взагалі не. не, не з ним неохоплений, треба ну, неохоплений, абсолютно, так щось там зараз починається. Ні, ми далі хочемо будувати якісь діалоги з росіянами. Тобто, оце така історія. При тому що ця жінка вона достатньо розумна, це не є, якась там не, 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 не знає. Ну, я розумію е, тому, все треба налаштуватися, що ми матимемо таку проблему. Люди, які мали би змінити свій погляд, свої погляди, вони вже це зробили, і їх є дуже багато. От я вже говорила наскільки, ну просто десятки людей мене щиро здивували, наскільки вони змінилися, і, і вправду змінилися. А ось і е, я бачу, що у нас може бути прогрес, е, і і ця невелика кубка цієї лайтвати. Особливо нам не завадить, можливо, тому що вони не є пасіонарними. я тебе з зараз в труси наганю? Я тебе ще з в труси наганю? Дивись, згідно останніх опитувань, ну і в тому числі закритих, які потрапляли мені до рук, я там не буду казати, щоб не палити людей. Так, от е кількість людей, які є, ну от е скажімо так, за своїми цивілізаційними налаштуванням лайтватовими, то є вони досі виступають в принципі більш-менш за позаблоковий статус. Е вони за російську мову, теж вони, в принципі читаючи нам надо з росією все одно як-то так вот найти мости після війни Так от їх до 20% це враз не те, на кого мітить Арістович і вся там отата кам його. Просто на секундочку от вклади собі в голові. Я чесно, я я, я все розумію, що я, я логічно розумію, що ну, в принципі аудиторія е Шарійов, е Мураєвих, е ті, хто ходив на концерти Басти, Лабади і так далі. Вони ж нікуди не поділися. Хоча я розумію, що чимало з цих людей виїхало з країни, чимало хто якщо опинився під окупацією, то втік в Росію, чи мало просто втік в Європу і так далі. Але вони є досі в Україні. 20%. От просто за ціни цю. Кількість людей, я розумію, що їх менше. Я розумію, що вони не пасіонарні, але 20, чорт-чорт забирає відсотків. Просто уяви. все таки. Мені мені здається, що це, це звичайно дуже сумно, але все таки це значно менше ніж було раніше. І я розумію, що зараз дуже багато персонажів. Е, ну Арестович, це один з найбільш очевидних, але от зараз ми бачимо. Теж це всіх блогерів, так е, яких збирає і офіс президента, і багато різних публічних людей. От можна згадати на там інтерв'ю Наталі Натальки Наталки Масичук із Спартаком Суботою, ще абсолютно Е, Ну, це мені в голову просто не вкладається, як таке можна було зробити. Але справді він там, почав агітувати. Він сказав такі дві з моєї точки зору тези, які попахують тим, що він власне кажучи, приходив на це інтерв'ю, аби це сказати по-перше, він натякнув, що мовляв, колишня представники колишньої влади приходили, намагались його підкупити, щоб він за них ітував на своїх концертах. Ну і друге, він усіляко він застосував такий спосіб, дуже поширений в психології, коли спочатку тебе залякують, а потім кажуть, що прийде хтось або я, і от від того страшного. Тебе врятую Спартак Субота сказав, що з його точки зору ми тільки на початку цієї війни все ще буде дуже погано, але Якщо у нас далі буде такий сильний лідер, то ми mm -hmm. з вигребами. Ну це так дуже, дуже якісь очевидні моменти. Але ну ясна річ, що, що це політичні заяви і Спартак Субота буде використовуватися і далі. Але що ж, нам потрібно просто мати це на увазі, що так, от зараз я бачу Арестовича, Він там далі користується популярністю. Хоча ну погодься, Арестович його популярність на там початку повномасштабного вторгнення, і навіть ще рік тому і зараз. Ну, його позиції сильно девальвовані. Я теж знаю людей, які ну вже відмовились від того, щоб читати його і якось його спецсерйозно сприймати. А, ну що ж, ну доводиться ну, нам, наприклад, журналістам постійно робити якісь матеріали, які, якісь розбори про цих всіх людей, писати. Аргументувати, чому вони говорять небезпечні речі, а щось потрібно робити. Я думаю, із цим бути пасіонарними якраз і розуміти, що звичайно є загроза. Є люди, які будуть далі там за російську мову виступати, за російську культуру, за те, щоб не чіпали пам'ятники. Ці люди не обов'язково мають бути стереотипово, якісь а, тупі. А, це люди можуть бути абсолютно розумні. Просто вони зросійщені, mm. вони, вони дуже сильно. От вони ідентифікують себе, наприклад, з російською мовою. Вони не хочуть від неї відмовлятися. Це їхня частина, І вони дуже агресивно реагують на нападки на російську мову. Вони не збираються від неї відмовлятися. А ось і такі люди є, і звичайно, зірки шоу бізнесу вже працюють і будуть працювати на таких людей. Але в мене все таки є і хороші новини, тому що впродовж оцих двох тижнів. Вийшли інтерв'ю, які абсолютно стали розгромними для тих, хто їх давав Олег Винник Наприклад, Олег Винник, там взагалі немає про що говорити. Ти просто подивишся коментарі. Всі так, навіть супербовчіці в ньому розчарувались. Але він Упер. мені скидається на людину, з, з якою щось явно не так, з його ад адекватністю. Але а, просто чудове інтерв'ю було в Насті Каменській. Да, вона да, прийшла да. до Маші Єфросініної в теплу ванну, яку зазвичай проводить ця ведуча, і вона. Встигла настільки спалитися, що її в коментарях просто там загнобили, тому що вона говорила дуже неправильно. Вона теж вона не признала ніякі свої помилки. Минулого вона почала казати, що нас потапом хейтять прокляті хейтери. Ми не звертаємо на це уваги. Ну тобто, людина ніяк не, не решена помилками. Що Абсолютно ні, от саме про таких людей я говорю. Якщо є люди, які є там, наприклад, публічними, і я бачу, що у них є якісь зрушення, вони бодай починають розуміти якусь свою неправоту, mm -hmm. то все таки є й такі, які до цього часу абсолютно безнадійні. Вони можуть навіть на українську перейти, але все одно вони будуть 100%. говорити так про те, що ми ні в чому не винуваті, і потап класний. Так, в... так, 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 так. Я єдине, ну, що додам... Нам просто треба готуватися до цього. 100%, так? Ну, я, Знати, до... Що таке є? я до твоїх слів дам тільки одне, друзі: Canceling калчер Ми маємо нікому нічого не забувати. Та людина дійсно має зробити щось таке, щоб реально перенакшити все те, що вона зробила до того. Ну, напевно, може піти в Збройні сили. І дійсно, в цих збройних силах не для галочки бути, а дійсно бути, якщо ми маємо забути все те, що робили ці люди раніше. Не бійтеся, кенсилити цих істот. Дякую тобі дуже за розмову. Це була Лена Чеченіна. Краща українська культуроглядочка і культур-трегер-трегерка, е, пробачь, будь ласка, України. Дякую тобі дуже за розмову і дякую тобі за твій правильний такий, знаєш, журналістський яд, який я тобі більш все люблю. Дякую тобі дуже за розмову. Ще раз дякую, що дивилися. Все буде добре. Але для того, щоб було добре, ми маємо прикласти багато зусиль. Дякую вам, що слухали і дивилися. До зустрічі. Почуємось.